Роман Лихачов, адвокат, долучається до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю вас. Так, доброго дня. Доброго дня. Отже, Кабмін вніс до Ради великий законопроєкт щодо мобілізації. Ним пропонують низку змін, знизити віковий поріг з 27 до 25 років, скоротити перелік категорій, які не підлягають мобілізації, розсилати повістки до ТЦК електронною поштою та інші там новели. Так? Які, на вашу думку, перспективи документу? Які потенційні наслідки цих змін для процесу мобілізації? Ну, в першу чергу, я б хотів би сказати, що потенційно дійсно будуть приймати цей законопроект, не зрозуміло в якому виді, але будуть, тому що це потребують і наші захисники, які є на фронті. Законопроект містить багато як негативних для суспільства норм, так і позитивних норм. Зокрема, він передбачає суттєве збільшення людей, яких будуть призивати для проходження військової служби. Поки що пропонується скасувати відповідні права на відстрочку, зокрема, і людям, які мають третю групу інвалідності, і скасувати такі підстави, як можливість постійного догляду здійснювати за певними категоріями осіб, і студентам, і ну, дуже. Пане Романе? Пане Романе, ви чуєте мене? Я нагадаю, що ми просто зараз розмовляємо з паном Романом Лихачовим, адвокатом. Зараз перервався зв'язок. Мені підказують, що зараз будуть відновлювати, намагатися зв'язок із ним. Почекаємо буквально секунду, чи є в нас зв'язок з паном Романом. На жаль, немає. Поки що підемо далі. Принагідно повернемося до пана Романа Лихачова, адвоката. Ну і на тепер маємо дві добрі новини. Перше, що пішли відбої у Києві, зокрема, вже оголосили відбій повітряної тривоги. Щоправда, ця новина з присмаком гіркоти, адже ми ще маємо дізнатися про результати. І, ну, на жаль, постраждалих і жертви в результаті цього масованого російського обстрілу. Друга добра новина – це те, що відновили зв'язок з паном Романом Лихачовим, адвокатом, з яким ми розмовляли до сюжету. На жаль, перервався зв'язок, але зараз він є. Пане Романе, вітаю знову. І йдемо далі. Ми говорили про новий законопроект про мобілізацію. Це для тих глядачів, хто щойно приєднався. Вручення повісток працівниками ЖЕКів, головами ОСББ – це одна зі змін, які пропонують. Як це вплине на процес мобілізації? Чи є ризики, ну, скажімо так, порушення приватності або, ну, зловживань? Я взагалі вважаю, що вже давно треба передати можливість всього призову і формування, і бронювання, і відстрочок місцевим органам влади безпосередньо. І взагалі надати можливість і відстрочок, і всього іншого через СНАПи отримувати. Це зменшить кількість корупційних проявів безпосередньо і дасть можливість людям проходити, якщо вони мають право на відстрочку, не боятися отримати цю відстрочку спокійно, в тому числі через смартфон. Це позитивно, але поки що не зрозуміло, як запрацює кабінет військовозобов'язаного електронний, що буде з особами, які не будуть мати цього кабінету через технічні можливості. Та і взагалі багато посилань на те, що колись розробить Кабмін порядок відповідний. Тобто, на жаль, законопроект містить багато норм, які ще не зможуть нормально працювати. Однак містять численні драконовські, як я говорю, штрафи, підстави до притягнення до кримінальної відповідальності. Навіть найпростіше, що військово-лікарські комісії, якщо людина відмовляється, вона буде отримувати 5 років реального покарання. Тобто навіть всі ті, хто, наприклад, написав, що фактично хоче надати додаткові документи, і зараз не може пройти ВЛК, це можна розцінювати як відмову. Крім того,
представники ТЦК отримують повноваження, зокрема начальник, через відповідний всього лист до реєстру боржників блокувати рахунки людей. Тобто фактично людина не зможе здійснювати ніякі операції ні з нерухомістю. Пане Романе, не працювати. Тобто в даному випадку вважаю, що досить суттєві порушення по цьому закону маються. Угу. А чи має взагалі громадянин бути уражений у правах, і де та доля прав, частка прав, в якій він може бути законно абсолютно уражений? Що це може бути? Пане Романе, ви чуєте мене? На жаль, нема відповіді. В будь-якому разі, я так розумію, що діло не буде зі зв'язком. На жаль, буває таке, це прямий ефір. У нас в ефірі був Роман Лихачов, адвокат, і говорили ми про новий законопроект щодо мобілізації. Щоправда, на жаль, поговорили не повністю. Вже вибачайте. Поганий зв'язок не найгірше сьогодні вранці для України.